Ми вітання усім, хто доєднався до нас у цій порі. Розпочинаємо основний інформаційний вечір області. 14 червня відзначають Всесвітній день донора. Отож, нині ми будемо говорити з тими, хто, без перебільшення, можна сказати, врятував не одне життя. Традиційно працюємо наживо. Телефон студії 0800 503 893. Долучайтеся. Дзвінки зі стаціонарних та мобільних операторів безкоштовні. І гостями нині є координатори Центру соціального проєкту «Стань донором, подаруй краплю надії» Олена Карпова та Анатолій Вичевка. Вітаю вас у нашій студії. Власне, розкажіть, будь ласка, детальніше про проект, так, звідки виникла ідея його створення і як давно ви його започаткували? Започаткували ми наш соціальний проєкт 3 роки тому, 3 квітня 2017 року, на базі Хмельницького національного університету, зокрема, на базі студентського профкому ХНУ. Ось. І протягом 3 років він вже у нас діє. Ми залучили близько 250 донорів протягом усього часу. Ось. Ну і таким чином стараємося допомогти людям. Як взагалі студенти долучалися до здачі? Охоче, так? І чи свідомо йшли? Тому що, я пам'ятаю, в мої студентські роки половина хотіли просто втікти з пар, так? І долучалися до всього, чого тільки можна було. Студенти в нас зараз надзвичайно свідомі. Навіть ті довідки, які видаються їм, і що вони можуть в день здачі крові не йти на пари, вони намагаються йти здавати кров між парами. Тобто, якщо в них там друга пара, то вони намагаються піти на 8 годину ранку, здати кров і піти на пари. Тобто, такі випадки, що йдуть просто здати кров, щоб не піти на пари, зараз надзвичайно велика рідкість. Студенти надзвичайно свідомі в цьому аспекті. Хто більше долучається, дівчата чи хлопці? Певно, таке дівчата. От мені здається, я більше ходила з групами, то певно більше долучаються дівчата. Ну і плюс ще додам до слів Анатолія про те, що ми мотивуємо донорів. Ми їм говоримо завжди про те, що їхня одна здача рятує 3 людські життя, відповідно до статистики. Ну і через це, можливо, це як одна із причин того, що вони з радістю, з охотою йдуть здавати кров і допомагати іншим. Шановні телеглядачі, я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 0800 503 893. Отож, долучайтеся. Власне, чи пам'ятаєте ви свою от найпершу здачу крові? Так, я пам'ятаю. Мені якраз виповнилося 18 років. І от з Анатолієм і ще з кількома членами профкому ми пішли здавати кров. Я дуже сильно хвилювалася, тому що я боюся уколів і крові. Але все пройшло добре, і після того я так собі пообіцяла, що я хочу допомагати іншим, що я буду надалі здавати кров. І тепер у мене є мета бути почесним донором. Я так впевнено до неї йду. Аналогічно пам'ятаю свою першу здачу крові. Це було для близької мені людини, яка потрапила в лікарню, була необхідна здача крові. Так само, надзвичайно, страх був до цього, але після першої здачі крові я зрозумів, що то немає нічого такого там страшного. Хоча між першою здачею крові і наступною, напевно, я зрік не здавав кров, аж поки ми дійсно студентами не почали запускати проєкт «Стань донором, подаруй краплю надії». І з кожним разом вже, як такого страху немає, це вже йде як задоволення. Елено, а що вас спонукало прийти і здати кров? Ну, то, певно, більше спонукав Анатолій Анатолійович, але, скажімо так, от я йду, ходімо зі мною, спробуєш, подивишся, можливо, сподобається, тому що він перед тим, він вже кров сам здавав, він вже знав, що це таке. Ось, я люблю все нове, і я вирішила таке спробувати, але після того, от коли до мене вже донесли ту інформацію, що одна здача – це рятує 3 людські життя, що зараз величезна кількість потреби у крові, я вирішила надалі здавати. Тобто, так. Власне, ми питали хмельничан, чи готові вони здавати кров. Давайте подивимось думки, а тоді продовжимо нашу розмову. Давай. Чому ні? Звісно. Але якщо це за великим бажанням, але наша медицина, ніхто не гарантує тобі якість.
наданих послуг. Я кров, людина може і віддати, але чи її правильно все це буде зроблено, стерильно. Зараз, ви розумієте, дуже багато всього, факторів дуже впливають на це. Плюс так же саме здоров'я. Кров здається, але ми не знаємо людей, ніхто не перевіряє ту людину, допустимо, на наявність якихось там, ну, болезней. Так, звісно. Я ніколи не здавала, ну як, спасти життя, то ж, прежде всього. Я б, напевно, допомогла. Не боюся здавати кров. Якщо це потребує допомоги і від цього залежить життя тої чи іншої людини, я готовий бути стати донором. Звісно, я вже навіть ходила, але мене відправили, сказали, що ваші вени нікуди не годяться. Власне, як бачимо, хмельничани готові, так? Але от скажіть, будь ласка, ви досить часто здаєте кров, наскільки у нас є нині всі умови, так? Ми будемо говорити про, можливо, ту саму стерильність. Я почну. Стосовно вислову чоловіка, який сказав про стерильність, яка крові, чи перевіряється, чи не перевіряється, всі пакети для забору крові, вони сугубо індивідуальні, вони при донорі розпаковуються, відкриваються, і при ньому ж фактично та голка викидається. Тобто ймовірність заразитися там від голки фактично там, ну, близько нуля. Я навіть не знаю, в яких умовах це може відбутися. Стосовно того, чи там, як він висловився, кров перевіряється чи не перевіряється, абсолютно всі донори перевіряються, їм роблять аналіз крові. Потім цей аналіз, до речі, можна забрати, дізнатися, який в тебе рівень цукру, чи ти хворий, чи не хворий. В приватних лабораторіях цей аналіз коштує досить таки коштовно. Тут безкоштовно можна зробити. А тут, да, тут як мінімум, ти кожних 2 місяці можеш слідкувати за своїм станом здоров'я, тому я б з ним суттєво посперечався. І ще один такий фактор, що фактично в сучасній медицині чиста кров як така не використовується. Використовуються в основному її компоненти, там залежно від тої хвороби чи від тої потреби людини, яка потрібна. Тобто кров обробляється, кров переробляється, і тому як такої там живої крові пацієнтам не вливається. Тому я думаю, що в принципі заразитися фактично нереально. І мені дуже сподобалось те, що в нашому опитуванні було надзвичайно велика кількість молодих людей, і всі казали, що підуть здавати кров, якщо буде необхідність. Також я доповнюю Анатолія стосовно того, що чоловік сказав про те, що, можливо, хто його знає, яка от кров, чи ті навіть донори самі, вони не хворі. Ну, перш за все, потрібно сказати, що навіть перед самою здачею крові є певні вимоги. Якщо, наприклад, людина хвора чи вживала якісь антибіотики, то близько 2 тижнів, якщо не помиляюся, здавати кров не можна. Потім перед самою процедурою беруть аналіз крові з пальця на визначення рівня гемоглобіну. Вимірюють температуру, проводять анкетування з лікарем-терапевтом. Тобто вже після цього всього, після цієї процедури донор допускається або ж не допускається до здачі крові, тому по суті хвилюватися немає чого. А були випадки, коли когось із ваших студентів відправили назад? Так, були неодноразово, тому що багато студентів, студенток, можемо так сказати, вони мають вагу менше, ніж 50 кілограмів. А як ми знаємо, що донором не може бути людина, яка має вагу менше 50 кілограмів. Тому багато відправляли саме з такої причини. Деяких був низький гемоглобін. Тобто там є певна норма для чоловіків, окремо для жінок. Якщо рівень гемоглобіну низький, то також відправляли. Потім, якщо низький тиск, також менше, ніж має бути межа, також відправляють. І бувають навіть такі моменти, що в нас донори просто 1-2-3 рази пішли, їх відправили, вже навіть рекомендували таблетки, які можна вживати для підвищення гемоглобіну. В мене навіть так само було, 3 рази мене не допускали, хоча неодноразово вже здавала. Ось. Ну, але все ж таки більше допускають, аніж не допускають. Є такі цікаві факти, дівчата, якщо їхня вага там 48, 49, 47 кілограм, їх не допустять, тому що нема 50, не намагаються тих декілька кілограм добрати і все-таки піти здати кров. Наїсти. Наїсти, ми жартуємо, наїсти, тому в
принципі, більшість студентів, студенток, які перші рази були не допущені до здачі крові, через певний період вони все-таки намагаються привести свій стан здоров'я для того, щоб піти і здати кров. Більшість студенток і знову ж таки жінки, так? А хлопці більшість допускають. Так, хлопці більшість допускають, тобто в них таких проблем немає, в них і гемоглобін завжди зашкалює, і вага немаленька. Да. Тому, в принципі, так. Да, виникають більше питань саме з дівчатами. Хоча, жартівливо, студентки і студенти, і ті бували, що голова крутилася як і в хлопців, так і в дівчат. Тому бувають випадки, коли хлопці, да, чи то з якогось переляку, чи то з переживання. Це не можна сказати, що втрата свідомості, просто якесь таке певне запаморочення на декілька хвилин, але абсолютно переживати не треба, там є черговий лікар, який завжди і тиск поміряє, і надасть ту, чи на шатири, чи там прослідкує, і рідких таких випадках дійсно цього студента там слідкував лікар протягом там 15-20 хвилин, поки він не прийде в нормальний стан для того, щоб іти собі по своїх справах. То а всі студенти от йдуть на здачу крові, так? Навіть першокурсники, чи все-таки ви намагаєтесь брати більш старших? 18 років. Тобто, якщо навіть першокурсник, але йому вже є 18 і він має бажання, ми завжди говоримо рекомендації для донорів. Тобто, особливо хто здає вперше, вони ніколи не знають, тому ми стараємося, щоб з ними був старший групи, тобто той вже хто здавав. Ми постійно говоримо про те, що можна, що не можна перед здачею, які абсолютні протипоказання. І відповідно, якщо їм це все підходить, якщо все нормально, то тоді вони йдуть і здають. Тобто ми не дивимося, чи це першокурсник, чи це вже магістр, такого немає. Як часто ви ходите здавати кров? Ви якось, я не знаю, да, там групками ходите чи добровільно ходите, от самостійно, я мала на увазі. От як це відбувається у вас? Ходимо регулярно. При старті нашого проекту ми намагалися збирати кожного тижня всіх бажаючих і йшли от кожного тижня, певна кількість студентів ходила здавати кров. З часом, коли про проект більше наш дізналися, крім того, що ми організовуємо регулярні здачі крові в банк крові, ми так само здаємо для потреб хворих людей, які звертаються до нас. В основному це хвороби онкології, яким потрібно той чи інший компонент крові, і ми безпосередньо вже здаємо для цих людей цілеспрямовано. У нас є в вайбері групи донорів, куди ми закидаємо ту чи іншу інформацію. Ми відслідковуємо соціальні мережі, де небайдужі хмельничани закликають там здати кров для, все ж таки, після аварії чи при будь-яких. Ми намагаємося зразу зв'язуватися з рідними і пропонувати, що да, ми можемо там, що потрібно, яка група крові, скільки людей треба. Ось таким чином. А часто так звертаються, так, щоб допомогти якійсь конкретній людині? Дуже часто. От як тільки ми запустили соціальний проєкт, про нас ще не знали настільки сильно, тоді ми більш ходили регулярно, щоб здавати кров саме у банк крові. Але потім вже, коли про нас дізналися, то відповідно вже і на реєстратурі самого центру переливання крові, і просто бачили наші дописи у соціальних мережах про те, що ми здаємо кров. Ось і до нас так вже зверталися більше. До речі, хочу ще доповнити Анатолія про те, що справді можна здавати один раз на 2 місяці, але це якщо саме здача крові, тому що у нас ще бувають такі моменти, коли потрібно здавати саме тромбоконцентрант як компонент крові, тоді його можна здавати один раз на місяць. І в нас деякі студенти, от які тільки почали з нами здавати, то вони от бачать, що в нас, наприклад, група на наступний тиждень збирається. І одразу запитуються, можна нам? Я кажу, що у вас ще 2 місяці не пройшло. І вони тоді одразу запитують, а коли у нас пройде? Тому що вони, як зазвичай, вони самі дати не пам'ятають. Завжди дивимося по фотографіях, які ми опубліковуємо в соціальних мережах, і так вже визначаємо, коли от тих 2 місяці пройде. І тільки 2 місяці отак проходить, і вони вже кажуть, йдемо далі. Власне, за 3 роки скільки вдалося об'єднати студентів, так, і от залучити до такої доброї справи? Близько 250 донорів взяли участь у нашому проєкті, але це і такі донори, які, наприклад, здали один раз або двічі, і зараз з тих чи інших причин вони не здають. Тобто або вони виїхали з Хмельницького, можливо, закінчили університет, або, можливо, з інших причин. Ось, а таких як сталих донорів, це приблизно
60-70. Тобто вони от у нас є, і одразу, якщо є якась проблема, якщо якийсь є виклик, то ми їм пишемо або телефонуємо, тому що вже вивчили, в кого яка група крові, і отак заохочуємо, і вони здають. От, власне, хотіла запитати, хто такий активний донор? Скільки разів необхідно здати кров, так, щоб отримати от таке почесне, можливо, звання? Ну, чесно кажучи, я б не сказала, що це почесне звання на якомусь офіційному рівні. Це більше для нас, от для координаторів проєкту, ми говоримо, що активний донор – це той, який здав більше 3 разів. Це особисто для нас. На рівні державному, на рівні офіційному є ще такі статуси, як почесний донор, такий як заслужений донор, але там вже значно більша кількість донацій має бути. От ви сказали, що донором може бути людина, яка досягла 18-річного віку, так? А є якісь обмеження, наприклад, там до 60, до 50, чи в принципі немає такого? Немає, немає. Поки людина відчуває себе здоровою, поки дозволяють їй медичні показники її здоров'я, то, в принципі, в будь-якому віці можна здавати кров. Це не є проблемою. І, в принципі, ми неодноразово зустрічали в центрі переливання крові дійсно вже людей там 50-60 років, які без проблем здавали кров і виходили. Не кожна молода людина вийде з таким настроєм, як вони після здачі крові. А є якісь, не знаю, привілегії для тих студентів, от, які час від часу здають кров? Є. Дивіться, якщо розглядати привілеї від держави, то немає. Вони б мали бути, але їх немає, про це розповім трошки пізніше. А на рівні нашого вищого навчального закладу донорство крові, ми рахуємо його як волонтерством, і вони мають додаткові бали до рейтингу на стипендію. Це незначні бали, але все-таки вони є. Це для бюджетної форми навчання і для тих студентів, які вчасно здали сесію, і здали сесію гарно. То ось вони мають до цього рейтингу. Але при умові тому, що вони предоставлять центру переливання крові довідку про те, що вони дійсно ходили, здавали кров не менше 2 разів. За семестр. Ну і плюс, що ще варто додати, що донор, який здав кров, йому дають довідку на звільнення з роботи або з навчання на один день протягом року з моменту здачі крові на його вибір. Тобто це або до відпустки, або просто в будь-який робочий день можна собі взяти. І безперечно ще в той день, коли донор здає кров. Тобто це 2 дні вихідних. Але в нас, ну принаймні наші студенти цим не користуються, наскільки я знаю. Навіть, скажу інше, наші студенти, напевно, половина з наших студентів навіть цих довідок не забирають в реєстратурі. Так, навіть приходять вже працівниці реєстратури перед тим, як виписувати довідку, питають, чи вам вона потрібна, чи ні. Наші студенти просто не кажуть, що не потрібно, ці довідки навіть не виписуються. Тобто все-таки те, що було на початку програми, про те, що наші студенти ходять просто. А для тих студентів, хто вчиться на платному, от немає, виходить, ніяких надбавок? Ніяк. Так? На жаль, ні. Немає. Єдине, що у центрі переливання дають, якщо я не помиляюся, 80 гривень, але це компенсація за обід. Тобто сама здача крові, вона йде безкоштовною, але відповідно до закону України про донорство крові і компонентів, центр переливання має надати от обід. Якщо вони цього не роблять, то тоді вони мають компенсувати. Нам надають чай, дають печиво і в кінці дають кошти. Раніше це була менша сума, але от протягом 3 років вона трішки збільшилась, скажімо так. Ось. Тому до 80 гривень, так? Да. Так, до 80 гривень. Викладачі не долучаються до вашого проєкту? Долучаються. Долучаються. Бували такі випадки, коли навіть викладачі зі своїми студентами, в яких вони куратори, вони також їх закликали, вони приходили і також здавали. А бувають випадки, коли, до прикладу, студенти з інших навчальних закладів, так? Тому що є ж у вас сторінки в соціальних мережах, там телефонують або пишуть, що вони хочуть доєднатися. Ну, на моїй пам'яті, то був такий випадок, коли з Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії до нас долучилася студентка. Це, безперечно, це моя знайома просто, але вона захотіла здати кров, їй одразу виповнилось 18 років, вона мені написала, і потім вона вже брала з собою своїх друзів. Більше саме з закладів вищої освіти Хмельниччини, ну, я про таке не знаю, щоб доєднувалися, але до нас доєднуються жителі Хмельницького просто. Тобто бачать наші повідомлення, з деякими ми зустрічаємося в центрі переливання крові, ми з ними знайомимося, вони нам навіть дають свій номер телефону, говорять, от, якщо буде якась така ситуація, коли потрібно здати кров, ви, будь ласка, пишіть. Ми їх так само вже долучили до своїх бесід донорів, тобто більше долучаються вже саме містяни.
містяни – це люди більш молоді чи більш старшого віку? Є різні. Є різні. Я не скажу, що їх багато, але є і до 25 років, є, наприклад, до 40, тобто це різна вікова категорія. Ну, в принципі, це люди все-таки до 40 років, це молоді і середнього більш віку. Більш молодь свідомо такі. Так, більш свідомо молодь, тому... Я знаю, що в нас в області немає програми розвитку донорства крові та її компонентів, так? Наскільки вона взагалі необхідна і немає у багатьох областях України, і чи є все-таки перспектива, що колись вона буде створена? Напевно, стосовно цієї програми вже можна жартувати і складати анекдоти, коли дійсно ми стикнулися 3 роки назад, почали ходити здавати кров, почали розбиратися в законодавстві, виявилося, що дійсно має бути на рівні області ця програма, вона має бути і на рівні держави. На жаль, її на рівні держави немає, її немає на рівні області. Наші заклади, її приймає обласна рада. Наші заклики, як і до голови комісії медицинської нашої обласного депутата про те, що потрібно щось з цим робити. Наші заклики до головного лікаря центру переливання крові. Наші заклики до абсолютно всіх відповідальних осіб про те, що потрібно цю програму написати, за 3 роки не увінчалося ніяким успіхом, хоча в сусідніх областях ми наводили приклад про те, що така програма є. В яких областях? Івано-Франківська область, не так далеко. Фінансування її не настільки велике, це 13 тисяч гривень в рік. Я рахую, що для області це не настільки великі гроші. Вона чітко розписана, вона на 5 років прорахована в Івано-Франківській області. І, в принципі, я рахую, що якщо все буде супер, то ми в цьому році постараємось таки добитися, щоб з 21-го року в нас ця програма була. Ми звернулися до абсолютно всіх народних депутатів, звернулися і до губернатора, і все, отримали всіх підтримку. Будемо надіятися, що вона буде. Але її, напевно, потрібно вже писати по-новому. Самий закон про донорство крові і компонентів ще 90-х років, і я рахую, що починати треба, напевно, з закону, з реформування абсолютно всієї служби крові, тому що, в принципі, деякі підходи до їхньої роботи вже є застарілими. І, відповідно, вже програму потрібно писати з залученням в цю програму великої кількості соціальних партнерів. Власне, от розкажіть, в суть цієї програми в чому полягає і що безпосередньо ви б, на вашу думку, варто змінити? Суть цієї програми дуже проста – популяризація розвитку донорства в тому чи іншому регіоні. І якщо дивитися навіть наших колег з Івано-Франківщини і дивитися старі програми, вони були надзвичайно такі закритого типу. Там було чітко там певні дотації, певні пільги, і виділялися кошти на це. На мою думку, станом на зараз уже наше суспільство готове до іншої програми розвитку донорства за рахунок того, що, в принципі, ми можемо її написати, навіть не залучаючи державних коштів, але з підтримкою обласних чиновників ми можемо без проблем залучити соціальних партнерів, залучити спортивні клуби, залучити різні розважальні заклади, які б активним донорам, активним людям, молодим людям давали ті чи інші пільги або скидки. Це не є проблемою на це всі. Тобто ці пільги, які ви сказали, мають бути для студентів, але їх, на жаль, немає, вони мають входити і передбачатися оцією програмою. Так. Навіть і те, що якщо студент здав протягом року 2 повних донації крові, це 900 міліграм, то в нього повинна бути 25% надбавка до академічної стипендії. Ці кошти має давати не університет, ці кошти не має давати Міністерство освіти, ці кошти має давати обласна рада. Тобто тут можна говорити про цих самих дітей, так, студентів, які вчаться на платній формі, от для них було так, би якраз так, би чудовою надбавкою. Да. Але вона одноразова, як попереджаю зразу, вона одноразова, але, ну, на жаль... Вона річна йде, до річної якби, стипендії, чи як до взагалі? До семестрової. Ага, до семестрової. Да. Тобто, ну, на жаль, ось так. На жаль, якщо чесно сказати, то це просто не виконується закон. В законі це чітко прописано, але, на жаль, наша велика дуже проблема, напевно, не тільки в цій сфері діяльності, про те, що ми не вміємо виконувати всіх законів, які в нас написані. Хай він навіть 90-х років, але він не настільки поганий, його б чують під
осучаснити, я думаю, що воно б зовсім по-іншому дивилося. А чому, на вашу думку, не впроваджується? От програма. Тому що в нас немає, напевно, покарання за невиконання законів саме, саме по цій сфері. Тому що всім байдуже, всі розуміють про те, що якщо там от з тих людей, які мають її писати, всі розуміють, що якщо в когось виникне потреба, то всі десь знайдуть. Чи заплатять гроші, чи студенти долучаться, вони десь цих донорів знайдуть. Так не має бути. Тобто я рахую, що у держави має бути банк крові, який можна використати в будь-який час. Мають бути донори, які можуть відкликнутися в будь-який час. У нас, на жаль, іде війна на сході, все, можуть бути різні ситуації, і коли та кров буде надзвичайно необхідна. І, на жаль, ось так, але ми з цим боремось, ми постійно стукаємо всі двері, деякі відкриваються, деякі не відкриваються, вони все рівно стукають. Якщо я не помиляюсь, нещодавно було інтерв'ю головного лікаря от станції переливання крові, які говорять, що в нас катастрофічно її не вистачає, так, навіть для тих людей, які є на місці, її потребують, не говорячи вже про хлопців, які воюють на сході. Ми до нього зверталися, повірте мені, далеко не один раз про те, що давайте, на жаль, так як ми можемо, навіть нашу переписку можна показати, там уже, напевно, там десятками листів по програмі донорства крові можна дивитися і все нам. Власне, у нас колись був, я не знаю, як він зараз, да, спеціальний автомобіль для цього обладнаний, але на той час, це було десь півтора роки тому, коли ми спілкувалися, він не мав відповідних документів. Волонтери подарували його, так, але далі що з ним робити, як його якось би поставити, скажімо так, на законі, вести рамки, неможливо. Зараз він взагалі є, працює чи не? Чи як наскільки я пам'ятаю, то він виїжджав двічі, це позаминулого року, якраз на День донора крові, і минулого року. Більше про якісь виїзди я не чула, але головний лікар говорить про те, що немає відповідних документів. Ось, тобто машина в хорошому стані, ніяких коштів туди не потрібно залучати, просто потрібно з документами, скажімо. Я можу розказати про цю ситуацію, я намагався трошки в ній розібратися. Автомобіль дійсно шикарний, з лабораторією, з генератором. Ну, тоді говорили, що таких немає в Україні практично. Цілком вірно, да. Один в Україні. Навіть із самого початку. Перший виїзд автомобіля, коли проїхало і телебачення з Києва і все, настільки був непідготовлений виїзд, якби ми студентами не прийшли до парку, до кінотеатру Шевченка здавати кров, не підійшли працівники МЧС, то фактично і ніхто і в тому автомобілі не здав кров. Ситуація в іншому. На жаль, в нас офіційно розмитнювати автомобілі і ставити на обліки нижче, ніж Євро-5, не можна. Вони були надані нам як волонтерська допомога, і я рахую і просив би всіх, хто може до того долучитися, його потрібно оформити як волонтерську допомогу і поставити на облік. Єдина його проблема те, що він офіційно не розмитнений і в нього немає реєстраційних документів українських. Зато він не може їздити по області і, допустимо, забирати кров в регіонах, там, в селищах, містечках. Тому сам автомобіль справний, він може працювати в будь-яких умовах. До речі, я доповню ще стосовно програми. Дійсно, ми тільки започаткували донорський проєкт, ми одразу почали вивчати законодавство, як вже сказав Анатолій. Ось, і рік тому, здається, так, нам вже говорили, що ця програма є. Тобто, або вона є, або вона дописується. Ми так і не зрозуміли, але принаймні на той час... Хто її автор цієї програми? Ми не знаємо, хто головний автор. Лікар. Взагалі базову ту програму має складати і подавати все-таки, на мою думку, головний лікар. Це саме головна людина в плані донорства крові на рівні регіону. Але говорили, що вона є, але ми її не бачимо. Принаймні, ми шукали, але не знайшли. Отак. Власне, маєте можливість звернутися до тих людей, хто бажає долучитися от, до вашої такої доброї справи, де вас можна знайти, куди вам можна писати. Наші контакти є у наших соціальних мережах, це і у Фейсбуці, і у Інстаграмі, профком студентів ХНУ. Можете одразу вводити в пошуку, там є контакти координаторів проєкту, є одразу номер телефону, можете писати в дірект. Ось ми сконтактуємо і одразу підемо здавати, я думаю, виберемо дату
і підемо здавати. Ви хочете доповнити? Ні. Я вам дякую за розмову, дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Бажаю вам успіху у вашій справі. А я нагадую, що нині гостями нашої студії були координатори соціального проєкту «Стань донором. Подаруй краплю надії» Олена Карпова та Анатолій Вичавка. У другій частині нашого інфовечора ми будемо говорити про благодійність, отож не перемикайте.